President Ukraine, Volodymyr Zelenskyy, the President of the European Union, SOUNDBITE Michel, their excellencies, President of Ukraine, Volodymyr Zelenskyy, and the President of the European Council, SOUNDBITE Michel. Statement by the President of Ukraine. Для того, щоб розблокувати Маріуполь, скажімо так, є два шляхи. Перше – це серйозна, важка озброєна допомога, да, на яку ми розраховуємо, і вони розраховують. І спільними діями ми можемо розблокувати Маріуполь. Поки що у нас цієї техніки недостатньо, саме як працювати в цьому напрямку. Другий шлях – дипломатичний. Поки що на це не погоджується Російська Федерація. І з якими б публічними сигналами вони не виходили і говорили, що ми готові, ми відкриті, ми готові до обміну, чи як говорили, м'яч на нашому боці, вони не знають, що вони грають. Або навпаки, вони продовжують гратися. Це не є правда. Ми готові до різних форматів обміну наших людей на російських людей, російських військових, яких вони залишили. На руках наших військових і бійців сотні поранених людей. Захищаючи своєю спиною звичайних цивільних людей, вони втрачають своє життя. Я не випадково кажу, не для красномовності, кажу, захищаючи своєю спиною, тому що саме за спинами наших хлопців, які знаходяться в Маріуполі, знаходяться зараз біля тисячі, наскільки мені відомо, я не знаю, скільки саме зараз. На цей час живих цивільних людей, як жінок, так і дітей. Чи можуть економічні важелі вплинути на рішення членів Європейської ради? Так, всі хлопці в Маріуполі, всі вони хочуть перемоги наші, вони хочуть розблокування, вони ніхто не збирається здаватися ворогу. Це їх внутрішнє відчуття. Це вони і є, такі, які вони є всередині. Щодо гуманітарної місії, гуманітарних коридорів, ми постійно пропонуємо Російській Федерації, як це робити. Декілька коридорів працюють. Декілька тисяч, десятків тисяч людей з Маріуполя, мирних жителів, було вивезено. Завдяки цій роботі. Декілька, на жаль, повинен констатувати, що декілька тисяч людей повірили російським окупантам і поїхали в бік окупованих частин нашої держави, а також в бік Російської Федерації. І повинен констатувати трагедію, що ми не знаємо судьбу цих тисяч мирних людей.